Троє спортсменів із 5 медалями. Із такими нагородами повернулися черкаські школярі з чемпіонату світу з панкратіону. Цьогоріч у Білорусі наші земляки змагалися майже із 300 спортсменів із усього світу. Відроджений вид змішаного єдиноборства давньої Греції нині хоч і не є серед олімпійських дисциплін, та забуте бойове мистецтво реанімують по усьому світу. Про панкратіон по-черкаськи у викладі Ірини Головки. На цьому матерському відео 14-річна Анна бореться зі своєю суперницею за світове визнання серед кращих у панкратіоні. З цьогорічного чемпіонату світу дівчина повертається додому із бронзою. А це вже золотий та бронзовий призери чемпіонату відшліфовують комбінації, які на білоруській арені стали вирішальними. Через кілька тижнів після змагань хлопці та дівчата знову взялися до роботи. Бо чемпіонат світу з панкратіону показав їхні сильні та слабкі сторони. Ми підготовлювалися і морально, і фізично. Я як себе так настроїла, що мені не було дуже тяжко. Але все-таки важкувати, це ж чемпіонат світу. Моральний настрой чуть-чуть. Не хватило мені цього. Все-таки різні рівні, і готуватись потрібно більш краще, але я вже був підготовлений, і тренера допомагали. Срібний призер восьмикласник Ярослав займається змішаним єдиноборством лише 1,5 роки. Та у своїх здобутках має вже 2 світові нагороди. Я прагну стати чемпіоном світу, бути тренером. Досягти успіху. Я живу цим спортом. Цей чемпіонат, говорять тренери, вказав на перспективи панкратіону, бо усі троє черкаських спортсменів із Білорусі повернулися з медалями. Так як панкратіон є ще поки олімпійським видом спорту, то чемпіонат світу – це найбільша вершина, якої можна досягти. На досягнутому юні спортсмени не зупиняються, а нині готуються до всеукраїнських змагань. Ірина Головка, Сергій Косенко, Віка, новини.